Привіт, Настя. Ну, привіт, Антоне. Запишемо черговий блог лінії захисту. Без окулярів з Антоном Деньгубом. І Анастасією Плюшою. І сьогодні ми поговоримо про політичний піар міської влади. Стоп, так це ж все та висвітлення діяльності, про яке ми разів 100 вже казали, чи ні? Так, саме про це, але давай розберемо декілька фактів. От у 2017 році була прийнята програма висвітлення діяльності міської ради та її виконавчих органів. Про це вже безліч разів писали, говорили, що витрачаються мільйони гривень на телебачення, інтернет, радіо, з яких з відчуттям перемоги над усім світом нам розказують про здобутки міської ради. І не тільки, бо багато однакових статей на різних інтернет-ресурсах ми читаємо і про те, що ну геть не стосується самодіяльності міської ради, якийсь пост пана Філатова або пост-релізи його виступів на нацтелеканалах, яке також не є діяльністю міської ради, а така ну просто думка одного мера. Або про сходження його дружини на чергову гору. Наприклад. Але попереду вибори, і Борису Альбертовичу необхідно, аби його нову партію впізнавали та ідентифікували саме з ним. Але бо ж, часу мало. Часу мало, але, знаєш, за свої ж гроші газувати ну, не хочеться. Ні. І треба бути максимально винахідливими. А давайте на телеканалі, який повністю фінансується з місцевого бюджету, зробимо цілу програму з кольорами та назвою політичного проєкту, який ми ще навіть не презентували, щоб в головах людей частіше звучала ця назва і вони бачили ці кольори. Ну, зайшло. Супер. А давайте ми соціальним робітникам зробимо нову форму, презентуємо, але не скажемо, чому логотип цієї форми майже один в один схоже на брендові окраси нової партії Філатова. Ще й за бюджетні кошти. Ну, тож тільки сумасшедші будуть питати, чому. Теж можемо? Можемо. А давай ще виділимо кілька мільйонів гривень на смс-розсилки городянам. І не скажемо, що там буде за текст в тих смс-ках. Ми повинні повідомити до закону. А до цього як ви повідомляли? А до цього вони ходили. Вангуй, там буде фраза, наприклад, пропонуємо звернутися на гарячу лінію міськради. Або пропонуємо залишитись вдома. Коронавірус наступає. Пропонуємо піти на вибори. Блін, десь я вже чула це слово, щось нагадує. Пропонує, так. Або знаєш, нещодавно проїхався центром, там новий арт-об'єкт. На тій самій вулиці Короленка, яка була реконструйована. І за якою відкрите кримінальне провадження. Так, і він, ну, і цей арт-об'єкт, і її кольори, ну, дуже схожі знову на кольори нової партії Бориса Філатова. Знову збіг. Збіг. Ой, так ми ще забули про борди. Останні тендери 4, це 2018 та 2019 роки, обійшлися десь на мільйонів 11 гривень. І пригадай, це були борди на кшталт «Дякую медикам», «Мийте руки», «Носіть маски», «Будьте обережні», «Дивіться під ноги». «З Днем перемоги». Так, і інші корисні поради від пана мера. Так, як ти думаєш, це також за бюджетні кошти? Мабуть, так, але зараз місто завалено вже іншими бордами з пропозицією. Цікаво, знову з бюджету? Так, а яка різниця? В принципі, так як монополію по бордам, все одно отримав родич головного громадського активіста Дніпра пана Корбана Ігор Бірман і його компанія. Трішки ще є у Краснової ОПЗЖ. Це ми бачимо на вулицях. Ми бачимо тільки їх борди, їх політичну рекламу. У мене, до речі, радісна новина для всіх дніпрян. А різноманіття політичних партій та облич, які хочуть балотуватись там на міського голову чи у міську раду, цього сезону політичного на бордах ви не побачите. Їх просто не допустять до цієї реклами. Бо зась. Ну і з останнього це повне зомбування людей, що альтернативи Борису Філатову просто немає. Робиться соціологія, бажано, де він утричі, а то й більше у відриві, але від кого? А я не знаю, бо ніхто, крім нього, наразі офіційно не заявив свого бажання балотуватися на пост міського голови. А потім ця інформація, до речі, про безальтернативність розганяється, знову ж таки, за наші гроші по всім медіаресурсам. Я бачу рекламу у Фейсбуці, я бачу рекламу у всеукраїнських інтернет-виданнях, по телебаченню, по радіо.
нова соціологія, альтернативи немає. До речі, це не за наші з Антоном гроші, а за ваші також, людоньки, бо це наші податки. І на цей рік передбачено близько 60 мільйонів гривень. І це поки що. Так, здається, останній тендер був у травні, і він був на 6,5 мільйонів гривень. Чому би ні? Це нормально. Це не нормально. Тому аналізуйте, думайте і критично мисліть, будь ласка. Будемо закінчувати. Пропоную закінчувати. Ми трішки сьогодні все ж таки ще дали реклами. Так.